На 3 дні Львів став модною столицею. Львів Fashion Week об'єднав львівських, французьких та українських дизайнерів. Француз Крістоф Лебо закцентував на кольорі. Зелений буде в моді, фіолетовий, колір фуксії, червоний і блакитний. Лівійська дизайнерка, що одягає зірок політиків та перших леді Зімбабве і Нігерії, привезла до Львова нетрадиційне для нас вбрання Африки. У фаворі Рабії Бен Барки натуральні тканини ручної роботи. Я привезла до Львова квіти пустелі. Та, як відомо, у пустелі немає квітів. Але усі ці дівчата і кольорова гама колекції квітує. Прихильники Роксолани Богуцької могли не впізнати моделі дизайнерки. Цього разу вона відмовилась від етнічних елементів, натомість додала у колекцію духу рідного Львова. Колекція присвятила сецесії, а саме львівській сецесії. Тому що я думаю, що нема львів'янина і нема гостя Львова, який би не знав, що Львів – це його архітектура, його якісь вулиці, його, ну, напевно, кольори. Не забули дизайнери і про дітей. Олена Романова та Уляна Барабаш розробили цілі колекції для найменшеньких модників.